З робочим візитом до Миколаївської області прибув заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко. У відрядженні його супроводжував голова Миколаївської військової адміністрації Віталій Кім. Чиновники особисто оцінили масштаби руйнувань, яких зазнала інфраструктура регіону внаслідок активних бойових дій. Так, у місті Вознесенськ, де зупинили просування ворога на початку березня, зруйновано 3 мости – 2 залізничних та 1 автомобільний, останній – державного значення. Было взорвано два моста. Два моста железнодорожных и один автомобильный мост. Этот мост мы взорвали тогда, когда уже подошел враг, уже на месте этого гуся, который вы видите прямо. Да. Этот мост был взорван, враг расположился полностью в домовладениях на территории этого микрорайона, микрорайон Болгарка, и дальше продвижения его не было. Героическими силами ЗСУ враг был отдвинут, и буквально уже через два дня мы уже его оттесняли в сторону обратно. Що по руйнуванням взагалі? По руйнуванням на даний час 218 будинків. З них ми вже силами волонтерів і місцевих жителів відновили приблизно 30%. Біля зруйнованого мосту у Вознесенську спеціалісти збудували тимчасову переправу, якою можуть користуватися як легкові автомобілі, так і вантажні. Кирило Тимошенко заявив, що відновлення інфраструктури відбувається тільки після узгодження з військовими адміністраціями та Збройними силами України. Було б дуже прикро відновити об'єкти інфраструктури для того, щоб потім знову витрачати кошти на їх відбудову. Ризики атаки агресора ще зберігаються, розповідає голова Миколаївської військової адміністрації. Зважаючи на те, що в них є по планам, в тому числі перехід, переправа через Вознесенський, вони ці плани не полишили. Це питання не на часі, прямо зараз. Але до цього треба готуватися, тому їх там три точки, які вони планують, одна з них саме тут. Тимчасову переправу також побудували у Новій Одесі, що поблизу Вознесенська. На ділянці Благовіщенське-Миколаїв тривають роботи з розбирання зруйнованого мосту, а по дорозі Калинівка-Снігурівка поки що приїзду немає через ворожі обстріли.